урочисту процедуру підняття державного прапора України розпочати. Синьо-жовтий стяг перед будівлею міської ради цього року піднімають військові. Ольга Бабкіна та Євген Ісаєв. Він – учасник бойових дій. Звільняв міста Слов'янськ, Краматорськ, Красний Лиман. Має важке поранення. Вона – військова медична сестра. Учасниця першої за історію незалежної України операції в польових умовах, де врятували життя людини. Це дуже важлива місія. Прапор України є одним із самих важливих символів нашої держави, нашої незалежності. І для мене це дуже велика честь, для мене і для мого закладу виконувати саме таку місію. А поки на Майдані Незалежності віддавали честь прапору та лунали патріотичні промови, до його центру з різних куточків почала сходитись молодь у вишиванках. А потім 200 дітей влаштували флешмоб «Україна єднає». Підняття прапора вінничани прийшли цілими родинами та у патріотичному вбранні. Ми міцна країна, ми боремося за свою незалежність щодня, хоч ми вже й 28 років незалежні, але все одно цінуємо більше. Цінуємо людей, цінуємо наших воїнів, дуже їм вдячні. Це наша держава, це наша культура, це те, що з нами в серці. Я українка і дуже горжуся своїм прапором і своєю батьківщиною. Майже поруч на площі Європейській ще один флешмоб від Нацгвардії. Військові частини 3008 спільно із вихованцями 77-го садочку створили живу карту України. Із прапорцями та маршем відзначили День державного стягу. Участь у флешмобі взяла сотня нацгвардійців та 80 діток. Ще раз підкреслення того, що патріотичний дух в українців є, був, є і буде, безумовно. Ірина Дідух, Дмитро Гідулянов, новини телеканал «Віта».